Ні обіцянкам, ні поясненням керівництва працівники ГРЕМів області не ймуть віри. І вже вдруге за тиждень виходять мітингувати з вимогою віддати їм зароблене за 3 місяці. Заборговані 53 мільйони гривень керівництво Черкасиобленерго обіцяло виплачувати працівникам поетапно. Втім, досі ані копійки не нарахувало. Цього разу шукати справедливості страйкарі прийшли до стін Черкаської обласної державної адміністрації. В будь-яку погоду контролер Черкаського міського РЕМу Людмила Завальнюк ходить по квартирах черкасців збирати показники лічильників. Зароблені гроші їй не виплачують вже третій місяць. Ми важко працюємо, можна сказати. Ми цілий день, от, наприклад, лютий той самий місяць, така холодна була, ми цілий день на вулиці. Ми тяжко заробляємо свої гроші, і нам ще їх і не платять. Ще 13 лютого на зборах акціонерів було вирішено відсторонити від обов'язків голову правління ПАТ «Черкасиобленерго» Світлану Кузьмінську. А її судовий позов по відновленню на посаді не дозволив новопризначеному керівнику Олегу Самчуку стати до роботи. І цей період став таким провальним питаннями заробітної плати. Стара адміністрація не займалася, нова адміністрація не могла займатися. А час пролетів швидко. Скажіть, якщо законним шляхом, нормально, Самчук почне працювати, це буде вирішення питань? Тобто зразу нарахуються гроші? Ну там чи поетапно? Поетапно. Зразу нічого не може зробитися, тому що заборгованість стала вже 3 місяці. З січень місяць не закрито ще 8 структурних підрозділів по заробітній платі. Але це вирішить питання? Це вирішить питання, і він прикладає всі зусилля. Сьогодні він і голова профспілкового комітету ПАТ «Черкасиобленерго» поїхали в Київ, знаходяться там на нарадах, які дадуть можливість урегулювати ці питання з допомогою, звичайно, і представників Фонду державного майна, і енергоринку, і НКРЕ. Це тільки ці три установи можуть допомогти новому керівництву ПАТ «Черкасиобленерго» вирішити ці проблеми. За умови реструктуризації боргу пріоритетним має стати питання виплати заборгованості і заробітної плати, впевнений заступник голови Черкаської обласної ради Вадим Гайович. Перш за все, потрібно віддати людям зароблене, а вже потім відшкодовувати борг за електроенергію. Дуже прикро, що ця проблема з'явилась так раптово, фактично миттєво. За 3 місяці ми отримали борг майже 53 мільйони гривень, здається. А це 4 тисячі працівників обленерго по всій області, якщо говорити про всі структурні підрозділи. Ця проблема також, на жаль, має похідне явище з проблеми на азоті. Тому що азот заборгував колосальну суму обленерго, і цей борг ліг на підприємство, і на сьогоднішній день підприємство не може виплачувати заробітну плату своїм працівникам. Чого ви не зробите рейдерську прогулку і не зайдете до директора, не спитайте, як ваші справи, як живуть ваші люди? Чого ви так робите? До людей просто, ми ж нікого не відбуваємо. Ми вас перший раз бачимо. Ваші депутати на полі. Ви хочете результати вашого рішення? Безумовно, а як же, я поінформую. Через керівника про вход. Ми не прощаємося, ми беремо ваш мобільний телефон. Ми будемо налагодити з вами зв'язку. Вікторія Будовіцька, Тамаза Розія, Черкаська служба новин.